В Уманському державному педагогічному університеті за ініціативи Польсько-культурного освітнього центру відбулось свято єднання двох сусідніх країн – Дні Польщі. 18 травня до університету на урочистості прибули поважні гості із посольства Польщі в Україні, науковці із польських партнерських вишів, голова міського товариства дружби з зарубіжними країнами Галина Кучер. Усіх в залі привітали проректор з наукової роботи і міжнародного співробітництва УДПУ Владлена Сокирська та радник посла Річ Посполитої в Україні у справах науки та освіти пані Емілія Ясюк. Наш університет має стійку, тривалу і плідну співпрацю з посольством Республіки Польща в Україні, його консульськими установами, польськими партнерськими навчальними закладами. Починаючи з 2007 року, наш університет включився в активну співпрацю з польськими навчальними закладами. В нашому університеті створено польський культурно-освітній центр. Створено колегіум МІГУС, здійснюється навчання польською мовою студентів. Зокрема, вже котрий рік підряд ми набираємо студентів на спеціальність «Польська мова» на факультеті української філології. В цьому році велика кількість студентів та викладачів виявили бажання вивчати польську мову на курсах, які працюють при Польському культурно-освітньому центрі. За роки співпраці із польськими навчальними закладами величезна кількість студентів, викладачів, аспірантів пройшли наукове стажування, взяли участь у програмах академічної мобільності в польських навчальних партнерських закладах. І сьогодні ми вкотре відзначаємо в нашому університеті Дні Польщі. Це стало вже доброю традицією – обмінятися думками, поділитися надбаннями культури, долучитися до польської кухні, познайомитися з літературою і культурою польського народу. І таким чином це все разом наближує наші країни і сприятиме продовженню цієї плідної співпраці. Chciałabym podziękować za bardzo serdeczne zaproszenie do Umania. Хотіла б щиро подякувати за сердечне запрошення до Умані. Багато років Польща і Польське міністерство науки і освіти співпрацює з педагогічним університетом імені Тичини. Тут працюють наші лектори, і я під враженням від програми, яку сьогодні підготували на цей концерт студенти. Дуже важливою є співпраця між народними. Українські вчені тісно співпрацюють із польськими партнерами, і сьогоднішня зустріч – гарна нагода для кращого взаєморозуміння. Зокрема, в області культури та освіти. А також це нагода для створення нових спільних проєктів. Для того, щоб показати, що уманські студенти відповідально ставляться до навчання, за допомогою педагогів вони створили цілу концертну програму – народні пісні та танці Польщі та України, поезія, уривки з вистав та гумористичні сценки польською у виконанні студентів і викладачів. Siema! Вітаємо дуже сердечно відділення географії. Я єстем ректором та учені, а то є пан Джекан. А я єстем, може, шишним студентом та учені. Ну так, що краще, де мої манери? Ніх пан усьонче, напішеться якось кавки, хербатки, може півка? Може півка. Хочеться подякувати від душі за доручення міського голови Олександра Цибрія, ректору нашого педагогічного університету, Владі Сокирській, яка докладає титанічні зусилля, щоб дружба між Україною і Польщею відбувалася реально на практиці. Ми також стараємося співпрацювати з тими містами, це Шпротава, Курнік, Гнєзно, Допіво, Гданськ, Ольстин, і сподіваюся, що наші поріднені міста будуть розширятися. Студентство дуже допомагає, активно працює молодь у цьому напрямку. Нас об'єднує народна дипломатія. До Умані гості із сусідньої Польщі прибули із подарунками. Це цілий стос книг і підручників. Ці матеріали для центру я
сподіваюся, що вони, що ви будете ними користуватись і що вони будуть потрібні. Дуже дякую вам. Дуже дякую вам. Так. У нас групи польської мови, вивчення польської мови в університеті, вони вивчають і історію Польщі, і історію польської мови. І таким чином ці подаровані вами книги, вони якраз дуже вчасно і нам дуже потрібно для того, щоб студенти краще освоювали курс польської мови. Тим більше у нас є колегіум дисциплінарних гуманітарних студій, де також студенти і вивчають польську мову, і пишуть проекти польською мовою, і з історії, і з філології. Таким чином ці також книги їм будуть допомагати. Святкування тижня Польщі в УДПУ, який, як і щорічно, проходить в рамках Днів Європи в Україні, дозволив краще пізнати дружню сусідню країну та безпосередньо долучитись до заходів, які ще на один крок зблизили народи. Там, де за чарні води сяда на коньку замоди, чуле жегна щел з дівчино, єще чуле з Україно. Гей, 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 соколий, оміляйче, урла синові, дзвонком, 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 дзвонечку, мій симповий скол.